Двухразовое питание, это точно. Ну, плюс еще помогает женщина, она тоже подходит сюда в обед. Так пані Галина доглядає за бездомними тваринами щодня. Також вона зробила для кошенят будиночок на зиму. Сейчас холодные ночи, и сделала вот из картона, утеплитель внутри поставила, подстилочку постелила. Аби закон допоміг захищати хвостатих, жінка створила електронну петицію, де просить дозволити жити котам у підвалах і горищах та знищувати там шкідників. А також стерилізувати пухнастих, аби їх кількість не збільшувалась. Щоб був офіційний документ, для того, щоб розкрили віддушений підвал. Можна одну віддушину, відкрити, з якої сторони вони нам розрішать. Ми там будемо кормити животних, слідити за чистотою, порядком. Звісно, ми лічимо животних, капаємо їм відблох, і вони розносчиками не будуть. На сьогодні коти стали офіційно частиною екосистеми у Львові, Дніпрі, Одесі, Запоріжжі та Києві. А от у Маріуполі деякі містяни до такої ініціативи поставилися негативно, розповідають волонтери. Люди считают, что мы хотим населить подвалы кошками, чердаки кошками. Это неправда. Волонтеры, зоозащитники не хотят, чтобы на улице вообще были бездомные животные. Поэтому мы идем к этому гуманным путем. Мы пытаемся сократить их численность цивилизованно, гуманно, путем биостерилизации. Проте комунальники вважають, на практиці така ідея працюватиме слабо і буде суперечити закону. Бо за санітарними нормами у підвалах та на горищах коти жити не можуть. Начинать нужно с поголовной регистрации животных. Почему регистрации? Потому что это единственный инструмент заставить людей отвечать за животных, за которых они взяли за себя ответственность. Наголошують, кількість вуличних тварин росте здебільшого через те, що люди викидають улюбленців, які їм набридли. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».